Вітаю усіх. Ми продовжуємо серію наших щоденних програм. Сьогодні на зв'язку Анатолій Кондратьєв і Марія Воробець. Вчорашнє наше відео викликало дуже багато запитань. І тому ми, мабуть, розпочнемо із цих запитань. Дописувач Володимир Стешенко. Він пише себе Володимир Стешенко. І два таких розгорнутих коментарі дав стосовно якогось козака, який жив, але вже помер, Петро Отвенко, воював у Другій світовій війні, 60 танків він там зупинив силою думки, двигун йому заглушив, ну і решта такого. І якби він дуже поклоняється цьому козаку. В вчорашній нашій програмі була така фраза, що якщо ти зустрінеш Будду, то вбий його. Ну тут мається на увазі, це, до речі, слова Будди самого, мається на увазі, що не сотвори себе кумира. От ми на цьому коментарі якраз і бачимо, що людина має такого кумира. Що думаєте з цього приводу? Ну, я можу почати першим. Так. Доброго ранку. Володимира Стешенка я знаю особисто. Це, в принципі, людина, яка займається журналістикою і написав книжку якраз про цього, цю людину. Це справді людина була в селищі Дивен. Він справді дуже потужний екстрасенс і людина, знаєте, самородок, але робити з нього кумира – це справді дійсно ненормально, я вважаю. І я вже казав неодноразово панові Стешенкові, що він сам своєю головою не живе, він живе головою діда Петра з Дивина. Причому дід Петро міг бачити навколишній світ в різних вимірах і так далі, і так далі, але він не міг це передати іншими словами, ніж словами, які є приземлені, які люди дуже добре знають. Тому що розказувати про виміри люди не зрозуміють. Розказувати про тонкі світи люди не зрозуміють. Тому він давав інформацію на простому людському, то ще я скажу так, на рівні простої людини, простого українця. Володимир Стешенко все це розуміє буквально. І буквально так і передає. Сам він не аналізує. У нього якраз відсутні задатки аналізу. І він, тут я не кажу, треба критикувати інформацію Петра Утвенка. Треба просто уміти аналізувати її і зробити з неї правильні висновки. Він цього не робить, і я з ним неодноразово про це говорив. І він, як вам сказати, я не знаю навіть, що йому відповідати, тому що я його особисто знаю і неодноразово йому казав, що він тисячу разів не правий. Дозвольте продовжити. Значить, в наших передачах звучить завжди інформація, яка освічує людині те, що в людини є власна сила і лише власною силою. І от ми закликаємо людей відкривати свої власні можливості і силу, котра заложена у всіх людях. Тільки у всіх людей, в кого є мудра душа. А у всіх людей є мудра душа. Людей, не біороботів. Отже, і ми даємо поради, як відкривати власну душу, власну силу, власний дух. Стешенко закликає там, як і релігія, бо це нічим не відрізняється, як і церковні всілякі ці, закликає поклонятися комусь, певній істоті. Що це означає? По-перше, такі ж дуже багато цілителів, дійсно справжніх і хороших цілителів було на землі і є. Але треба знати таку річ, що людина, котра користується своєю енергією, та людина має дійсно справжню силу. Ще раз кажу, Володимиру Стешенкові, людина, котра користується власною енергією, вона дійсно її не може подолати. Людина, котра користується, тому що є різні виміри,
Дійсно, і в нас на землі є різні сили. От в людини є душа. Кожний. Це така субстанція мудра, в якій знаходиться дух, який єдиний, з єдиним духом, тобто з тим, що називають Богом. В кожної людини є ця єдність. Ось. А тут і в природі є душі, які знаходяться з єдністю. Але, ну, тобто тварини мають спільну душу, одну. І закликаючи до цієї душі спільної, там, дерева мають спільну душу, одну групову душу, так би мовити. Ті дерева, там те, тобто все в природі має, саме безпосередньо собака не має душі, але тварини загально там певного роду, в яких рухаються певні елементи так, і така структура їхньої природи, у них є загальна душа. Люди, котрі взаємодіють з силами природи, вони користуються цією енергією, тому що вони взаємодіють з нею, з цією силою. І вони мають можливості дійсно впливати на якісь, лікувати, зцілювати людей і так далі. Це називається шаманська енергія. Ну, називають її по-різному, цілительська, от мольфар, нечай і так далі. Це люди, котрі взаємодіяли з природою. Далі, що хочеться, що важливо сказати. Але це нормально. Але ще таке є поняття святе невтручання. Тобто не всім людям можна допомагати. І в цьому, отут, коли закладено це, вчитель справжній, він бачить, що не всім можна допомогти. Є душа, котрій треба пройти свій досвід. Якщо вона його не пройде, а це обов'язково треба пройти, бо вона інакше не навчиться. Вона прийшла, втілена душа, їй треба пройти той досвід, і тоді не можна втручатися до цих людей. І таких людей є багато. І тому те, що говорить Стешенко, там, що цей дідо всім допомагав, у нього дуже велика сила, ще раз кажу, є різна сила, і то очевидно, хто з якою силою. І є те, що не всім можна допомагати. І все. Це дійсно так, тому що люди, як правило, не розуміють, що таке кармічні енергії. І я завжди цитую Вімалананду, котрий казав для саме європейцям, вашим Богом є ваша карма. Не розуміють абсолютна більшість людей цього. Вони самі створили собі ці ситуації. І в цих ситуаціях їм допомагати – це повна дурня, тому що ця ситуація потім прийде знов до цієї людини, тільки вже на більш високому рівні, мається про більш високому проблемному рівні. Тому допомагати треба в першу чергу собі. Але я хотів би тут якраз і для Стешенка, і для всіх буквально коротко розповісти, якого я бачив ще дуже високо одухотворену людину, це індійська людина Саї Баба. Я сам бачив, як він матеріалізує золоті предмети. І от я дуже коротко розповім. Він матеріалізував одному американцеві, мільйонеру, котрий багато жертвував грошей на університет і на госпіталь, який підтримує, в Саї Баба. Він не на мерседесах їздив, він утворив госпіталь і університет. Багато грошей, і він жертвував. І Саї Баба йому прямо привселюдно матеріалізував і подарував годинник, швейцарський годинник золотий, там, може, якийсь Longines. Дуже дорогий годинник. А ви знаєте, що всі ці годинники мають індивідуальний номер, і коли американець приїхав додому в Америку, він подивився на цей номер, забив його в інтернет і отримав, що цей годинник було продано в Берні, такого-то числа, такого-то, виготовлено тоді, в такого-то числа, такого-то місяця, було продано в Берні, в такому-то магазині. Наступний рік той американець, мандруючи по Європі, вирішив заїхати в Швейцарію до Берну, поцікавитись, годинник же ж матеріалізували, як же ж продано. Він знайшов цей магазин. Магазин стоїть на вулиці, такий скляний, красивий павільйон прямо посеред вулиці. Він зайшов, поздоровався і каже: дівчата, ось у мене годинник. Вони дивляться, так, на номер набирають комп'ютер, так, цей годинник було продано тоді-то, тоді-то. Називає той день, коли матеріалізований.
І так, але каже, дуже цікавий був продаж. А каже, чим цікавий? Ну, каже, заходить чоловік з копною волосся, з смаглявою шкірою, в такій тозі, помаранчевий, здоровається до раз англійською мовою і каже, продайте мені, покажіть мені годинники. Ну, вони показали, він вибрав цей за 50 тисяч доларів, вийняв картку, розрахувався і пішов. А він каже, так що дивного? А каже, він дивне те, що він вийшов за двері і пропав. Розчинився. Саїбаба був та людина, я кажу, ніякий не Бог, бо там починають, який уміг змінити часово-просторовий континуум. Він міг в той секунду піти купити і в ту секунду повернутися і вручити його американцеві. Тобто, я завжди повторюю і буду повторювати старовинний орійський постулат. Немає чудес, є різні рівні знань. Однозначно. Ну, і вже якщо ми цю тему сьогодні зачепили, то я би хотів трошки зосередитися на тому, що багато тут у нас є прихильників християнства так званого, ну і інших релігій. От мені вчора там Ліна писала в особисті повідомлення, наша постійна глядачка, що, наприклад, там у неї інформація, що там якесь живе слово, там воно походить з Росії. Ну, в мене інформація, що і Куровський з Росії, і всякі секти всі з Росії отримують цю, оці всякі Анастара, Алатра там, я не знаю, хто там, вони там ще всі, вони всі фінансуються із Росії. Навіщо це робиться? Це, так би мовити, розставляють пастки для того, щоб ловити зараз тут душі. І є там навіть ще такі розуміння, ще мені пишуть, що от є священники. Ліна ця пише, що вона знає священників, на Майдані познайомилася, які християни, але їх там система жує і випльовує, але зрештою решт, ну, що вони хороші, добрі люди. Ну, я і пояснив, що хороша і добра людина, вона не може служити, якби, сидячи на двох стільцях, служити одночасно і Богу, і дьяволу. І таким чином, якщо б він був дійсно такий, як він себе видає, ну, то він би, мабуть, покинув ту роботу і пішов би на якусь іншу. Але оскільки він там знаходиться увесь час, то видно, там не все так просто. Тоді мені привели слова Марії з однієї наших програм, що якби Марія казала, що є такий непоганий батюшка у них там у надвірні, от який хороша людина, добра, Був колись хлопець такий, ну їх же ж відсилають всіх. Він дійсно організовував людей, і добрим словом він їх завжди підтримував. Така позитивна людина, скажімо так. Ну, його система виштовхнула, його немає там уже, так? Чи є? Ні, його вже давно немає, він любляча людина, просто він любляча людина. Він не так, в нього пропагування цієї любові, взаємодії, отак він з дітьми грався, він всіх старався накормити. Це бувають одиниці, це просто він сидів на своєму місці там і пропагував добро. Це буває дуже там, ну, скажімо так. Ну, два слова про живе слово хочу додати. Це дійсно, я знаю цього засновника, фундатора цієї системи. Я знайомий з ним особисто, я знайомився з цією системою, але я вважаю, що живе слово – це елементи позитивного зомбування. Послухайте мене уважно. Елементи позитивного зомбування. Так. Зомбування буває не тільки негативне, а й позитивне. Але я особисто стою на позиціях. Заборонено будь-яке зомбування, людина сама має прийти до якихось знань, до якихось технік. Я можу розказати, я можу показати, але людина має робити все тільки сама. Тільки сама може людина піднятися. Все інше, це профанація. Ну, і щоб уже закінчити цю тему зовсім, я думаю, щоб не повертатися більше. От ми поговоримо про магію, давайте ще трохи. Так, от є таке, ну, думка, що є магія чорна, що є магія біла. От що якась магія там нормальна. Ну, і, до речі, про того ж Мольфара. Ми знаємо, що Мольфар неча, який там мав силу певну, він за цю силу досить дорого заплатив. Ви знаєте, що в нього син помер там до повноліття ще навіть. Крім того, і, коротше, та штука, яка на ньому сиділа, яка йому допомагала працювати, вона потім намагалась кудись перейти, і ви знаєте, яку він страшну смерть прийняв, і ця штука тоді перейшла на того, ну, так звана сутність, перейшла на того хлопця, який його зарізав. От, і тепер вона має нове, так сказати, фізичне тіло, чи біологічне тіло, яке виконує її волю. Так що, якщо ви хочете такої сили, то її дуже просто знайти. Ви тільки там
гучніше скажіть вголос, що ви хочете, щоб така сила у вас була. І у вас така сила дуже швидко може з'явитися з нізвідки. Про магію так. Давайте, да. Давайте, скажемо все таки. Дозвольте, я буквально два слова, я про неї багато не буду говорити. Я писав статті на Фейсбуці, кого це цікавить, почитайте. Але не буває магії чорної, не буває магії білої. Це моє точне переконання. Є тільки мета, з якою ти використовуєш магію. Є мета. Якщо ти використовуєш магію для добування грошей, або для того, щоб комусь зробити негаразди, це вже чорна магія. Якщо ти не для добування, не якусь допомогу людині іншій, але не втручаючись в її енергетичне поле, не втручаючись в її кармічні надбання і так далі, це магія біла. Але немає ніякої чорної і білої магії. Все залежить від мети. Оце мої слова. Ну, я хотів два слова сказати, а потім уже Марія. Ну, дивіться, якби ну, все в світі, все знаходиться в гармонії. Я це неодноразово казав, ця гармонія в усьому. Якби ну, вода ж не тече вверх, а вона тече вниз. Це гармонія. Камінь лежить там, м'яч котиться. Це все гармонія. Це все закони фізичні, які ми знаємо чи які ми не знаємо. Але воно знаходиться в рівновазі. Коли ви берете магію, ви направляєте якісь там енергетичні потоки туди чи не туди, ви цю гармонію обов'язково порушуєте. Тобто ви вважаєте, що Бог, як то кажуть, фраєр, він не розуміє, і вам треба Богу трошки допомогти, бо він трошки вашара не туди поставив того листочка, вам треба його своєю енергетичною силою перерушити. Да? Ну, це теж підхід, звісно, такий, але тоді якби начувайтеся, бо за все треба платити, коли ви втручаєтесь в божественний задум. І інший варіант, коли це твориться силою думки, спостереження і, так би мовити, дозволом подіям траплятися. От я думаю, що про це може Марія більше трохи розкаже. Дивіться, значить, там є ще один коментар, що все є електрика. Тепер треба зрозуміти, що таке енергія. І тоді вже буде ясно, що таке магія. Значить, люди, котрі... Ну, у нас дуже багато є магів, алхіміків, було, вірніше, зараз менше, але все рівно люди приходять до якихось, а особливо це з масонської сторони, і є різні цивілізації, котрі вважають, що людей треба взяти в паску для видобування з них енергії, тому що самі не вміють. Отже, енергії, всі маги, без винятку, користуються енергією, котра знаходиться, матеріальною енергією. Туди входить в ядрі атома, у кожному ядрі атома є електроенергія, радіохвилі, магнітне поле, а це взагалі різні. Тобто електроенергія окремо до магнітного поля і радіохвиля там, є гравітаційна енергія, є енергія внутрішня, це торсійне поле, не торсійне поле, а як воно? Торсійне є поле, правильно. Є то торсійне поле, але є оце, ну така дуже потужна енергія, ядра. Ядерне. Енергія ядра, як вона? Ну тобто є дуже багато енергії. І є основна енергія, яка дозволяє творити, і перехідна енергія, це ця нульова енергія. Людина, котра всі маги користуються саме цією енергією, видобувають енергію із ядра атома матеріально. Видобуваючи таку енергію, людина користується нею, вона може творити, матеріалізувати і так далі, але це закольцовується. Тому що людина існує і творить тільки в матеріальному світі. Людина, котра знаходиться в душі, вона розуміє, що все відбувається від духу і не втручається в цей матеріальний план. Тобто, не втручається, а працює з гармонією в матеріальному плані. Коли є певні сили, котрі стараються пошкодити цю ж матерію, тоді можна щось якось впливати на це. Все решта, як то кажуть, не від Бога. Отже, ну, магії нема дійсно чорної і білої. І от фільм «Доктор Стрендж»,
ми бачили учителя з Тібету, чи звідки ця вчитель така безголосся. Там, значить, вона, ну, дуже великий мах, вона дуже багато всього може, але в результаті показано, що вона користується енергією з нижчих світів. Тобто енергією матеріальною. І тому не все є електрика. Це також один із енергій, в якій знаходиться в глибині ядра атома. Але це все енергії, які створює дух. Загальна енергія – це створює дух. І тому треба спочатку пізнати дух, який знаходиться всередині себе. І тоді вам буде зрозуміло всім, що нема чого магією займатися. Ви і є ця магія, і перебуваючи в, пізнаваючи себе, перебуваючи в точці тут і зараз, ви робите саму справжню магію. Тому що ви поєднані з духом, з цією гармонією Всесвіту. І все, і навколо вас відбувається та ж магія. Чиста, духовна магія. Ну, на додаток два слова буквально. Пам'ятаєте, як я вже говорив, але ще повторюю, за законами квантової фізики всі ми є вібрації. А так. В вібраційному світі є або резонанс, або дисонанс. Так от, коли людина працює в резонансі, вона може творити добро. Коли людина працює в дисонансі, вона може творити негатив. Але цей негатив обов'язково повернеться до неї. Можна подивитися уважно, якого це цікавить Джуна. Дуже потужний маг в Росії, полковник ФСБ. Але... Була. Да. Її вже немає. Да, але у неї стільки нещасть. Там не хочу я розповідати про це. Тому що втручаючись в негативні структури, тобто дисонуючи з всесвітніми енергіями, з потоком свідомості, і творячи якусь свою реальність, вона створювала проблеми дуже багато собі. І ще одне. Рекомендую почитати Відуна Рувита. Є така книжка, вона, здається, є в інтернеті. Я з ним був особисто знайомий. Відун Рувит – це справді людина, така видатна людина з Вінниці. Почитати його книжку «Містифікація тисячоліття». Там він дуже чітко все це розкладає по поличкам із свого власного досвіду, за що його й вбили. От так. Так, знищують таких людей. Дуже багато знищують таких відунів наших національних українських. І це було дійсно так. Ми його тримали цілий рік для того, щоб він закінчив цю книжку. І, ну, він був дуже хворий. І потім все-таки пішов від нас. І тому слід знати, що тільки піднявшись і пізнавши себе, ви усвідомите, як взаємодіє взагалі Всесвіт, як взаємодіє Всесвіт з вами, як ви взаємодієте з Всесвітом. І всі оці маги, вони закольцовують, вони самі себе наказують. Це як працює енергія. Вона все рівно доганяє людину і починає з нею вже працювати так, як вона, як людина з простором. І нікуди від цього не дінеться. Це закони буття, закони Всесвіту. Наша передача добігла до кінця. На жаль, час обмежено. І багато запитань залишилося у нас без відповідей. Ми повернемося до них, мабуть, завтра. Хочеться побажати нашим глядачам, щоб вони завжди перебували в дусі, завжди знали, чого вони хочуть. Ну, щасти усім. А також підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Допомагайте нам, якщо можете. До побачення.